Відкрито кримінальну справу через травмування жінки, на яку у Тернополі впало дерево, повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. За його словами, наразі поліцейські розслідують, чи були порушені норми утримання зелених насаджень. Про це говоритимемо сьогодні. Гість студії доктор біологічних наук Василь Грубінко. Вітаю вас. Добре. Розпочнемо розмову за декілька хвилин, а наразі подивимося сюжет наших кореспондентів. Це вулиця Чехова, 7, поблизу стоматологічного корпусу медичного університету. Вікторія Шпак бачила, як це сталося. Я просто побачила, коли дерево просто почало падати. Тобто машина заїхала і дерево просто впало. Там йшла жінка, напевно, з дочкою. Я просто побачила, коли дерево її зачепило і воно вже просто лежало на землі. Жінка викликала швидку допомогу і приїхала швидка допомога, тоді наклали її на шию і бандажі на ногу і все, і забрали її швидка. Власник автомобіля, на яке впало дерево, спілкуватися відмовився. Поліцейські склали акт обстеження події. Ми приїхали на виклик, саме факт пошкодження майна, тобто жінка звернулася, щоб саме дерево пошкодило її транспортний засіб ВАЗ-2107. Факту відбираємо заяву і пояснення, жінка пише, матеріали збираємо, справи. Поліцейський Іван Дорощук, який фіксував факт травмування деревом людини, коментувати ситуацію відмовився. Ну а хто нам має документувати? Ми зателефонували до прес-секретаря медичного університету Яніни Чайківської і запитали, чи дерево знаходиться на балансі навчального закладу. Межі території, на якій розташований навчальний корпус, що по вулиці Чехова, ідуть виключно по периметру будівлі навчального корпусу. Тротуар і зелені насадження, які знаходяться поряд, належать міській раді. Відповідно, догляд і відповідальність за них повністю несе орган місцевого самоврядування. Є документація, можна подивитися, не проблема, якщо комусь потрібно. Дерева на вулиці Чехова перевіряли у березні цього року, розповідає ландшафтник управління житлово-комунального господарства Тернополя Світлана Молодецька. За її словами, комісія перевіряє дерево, якщо отримує запит про його аварійність. Наскільки я так пригадую, то це дерево, ну і так згідно фото видно, що воно зелене, тобто наявна листкова маса, наявні плоди, тобто воно живе і плодоносило. От, і тому не зверталися відповідно дозвільні документи на його видалення не видавалися. Світлана Молодецька розповіла, після випадку дерева на вулиці Чехова повторно перевірятимуть. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик каже, дерево, яке впало, не виглядало хворим. Також повідомив, що по компенсацію через його падіння до управління ніхто не звертався. Ніхто до нас поки що не звертався і до нас, яким боком ми тут винуваті. На нього дозвіл на зрізку не давав. Ці дерева ознак сухостійності чи якісь там інших захворювань немає. Чому вона впала? Я не можу просто сказати, тому що це не в нашій компетенції. Жінка, на яку впало дерево, перебуває в ортопедичному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Давати коментарі травмована відмовилась. Вчора їй зробили операцію. Попереду ще одна, повідомив лікар Сергій Огінський. Зразу ургентне оперативне втручання проведено. Накладена, тобто пацієнтка поступила з переломом гомілки. Ургентно поставлена апарат замість фіксації. Стан у нас зараз стабільний, середньої ступені важкості, готується до плану оперативного втручання. Отже, ми побачили, що сталося на вулиці Чехова. Хочу вас запитати, у якому стані було це дерево? Минулу п'ятницю я якраз мав можливість виїхати на місце пригоди, вже, правда, дерево було спилене. Вдалося встановити, що це старе фруктове дерево, очевидно, вишня або черешня. Мабуть, воно ще залишилося з тих давніх часів, коли на вулиці Чехова був приватний сектор, і залишили це дерево, як в ті часи привабливе. Тобто цьому дереву, ну, як мінімум, біля 50 років. Відповідно, вплив міста, адже ми чудово знаємо, що в містах середньостатистичний показник тривалості життя дерев, він
на процентів 30 менший, ніж в дикій природі, в лісі, чи в садках, чи десь віддалено від міста. Тому що тут є три фактори. Перший фактор – це недостатність води в зв'язку з замощуванням бруківкою чи застеленням асфальту вулиць. Другий фактор – це забруднення, особливо за останні десятки років – це зростання кількості викидів транспорту, газів внутрішнього, двигунів внутрішнього згоряння. І третій фактор – це тепло, яке є взимку, тому що ну, не тільки по вулиці Чехова, там якраз пролягають комунікації тепломереж і каналізаційних систем. Відповідно, це дерево ще й підігрівалося. В таких умовах дерева скоріше старіють, скоріше вражаються шкідниками. В них коренева система, відповідно, не має куди розвиватися і тільки при поверхневому шарі поновлюється. Але оскільки це дерево дуже старе, то воно вже не витримувало, так би мовити, навантаження. Одночасно суть проблеми полягає в тому, чому воно таки впало. Вітру ж не було сильного останнім часом, бо якщо буревій, це зрозуміло. Проблема полягає в тому, що спил дерева настільки трухлявий, показав пеньок, що легенько рукою можна було зачерпнути на 15 сантиметрів глибини фактично пил, який залишився на місці кори, особливо серцевини. Деревина повністю вигнила, і дерево реально трималося тільки на зовнішньому шарі деревини, це буквально 2-2,5 сантиметри і корі. Воно набрало води. Тобто ця трухлявість, вона набрала величезну кількість води за рахунок опадів, які останнім часом спостерігалися. От стало важким, ну і відповідно маленький подих вітру, і це дерево впало невдало, тому що людина під деревом знаходилася, і автомобіль, здається, там був зачеплений. Ну, найгірше те, що зачепило людину, і вона буде тривалий час, наскільки я зрозумів з сюжету, лікуватися. От, отже, є ситуація, ну, загалом в містах України, в тому числі в Тернополі, є проблема пов'язана з тим, що останніх років 10 це управління, відповідні управління міського господарства знають ці речі. В Тернополі здійснюється дуже багато заходів по оновленню зелених насаджень. В середньому вік зелених насаджень місто Тернополя становить біля 40-50 років, а ті давні, що ще від приватного сектору, як я вже зазначав, залишилися окремі фруктові дерева, вони ще старші. Це, мабуть, дерева 40-х, можливо, навіть 30-х років. Це і груші, і вишні, і в окремих місцях яблуні. Їх чим раз стає менше, але разом з тим вони вже стали просто-напросто старими, аварійними, трухлявими. Плюс останнім часом активізувалася діяльність шкідників. В зв'язку з глобальними тепловими процесами, все-таки середньорічні температури, за даними гідромету, Тернопільського гідрометеоцентру, здається, підвищилися до 2,8 градусів за Цельсієм, що зимові, що літні температури, плюс такі дуже різкі зміни кліматичних умов приводять до того, що дерева дезадаптовані. Вони не здатні адаптуватися до таких швидко змінюваних умов і уражаються шкідниками. Ну, в першу чергу, ми свідками ситуації пошкодження каштанової міллю каштанів, які поки що щось зелені, але тижнів через три вони вже почнуть переходити в стадію. Безпосередньо щодо цього дерева, як повідомили управління житлово-комунального господарства, що воно було зеленим. Тобто вони припускали, що дерево не мало ну, впасти. Воно було зеленим, безперечно, зовні. Кора зверху дерева знаходилася, але воно вигнило зсередини. Тобто абсолютно трухляве. Угу. Тут не треба бути великим фахівцем, знавцем, трошки мати життєвого досвіду з рослинами, особливо фруктовими чи садовими рослинами. Там все дуже видно. Візуально так. Візуально воно могло виглядати і здорово, от, але всередині, зрозуміло, питання, воно вже було трухляве. Плюс в Тернополі коренева система дерев, особливо ми свідки є зникнення великої кількості хвойних ялин, наприклад, яка вражається таким шкідником, як коренева губка. Це все до нас пришельці, так звані інвазивні види.
Вони в нас з'явилися чи то з Приамур'я Далекого Сходу, чи то з Кавказу і Центральної Азії, чи то навіть каштанові мільці з Південно-Східної Америки. За рахунок міграційних процесів ось живих істот. І ця коренева губка з'їдає кореневу систему. Вони елементарно вигнивають. Ну, як колись у винограду була філоксера, такий дуже відомий шкідник винограду. Тому ми спостерігаємо явище прискореного відмирання, прискореного старіння. Ну, ось велика кількість берез потужних, 30-40-50-літніх, були зрізані навіть у парку біля Оставу. І біля парку Національного відродження менше, а в парку гідропарку дуже багато, там десятки цих беріз елементарно висохли, їх з'їв короїд, також один із шкідників. Тому ми є свідками двох процесів. Це природнє старіння дерев за рахунок забруднення повітря і нестачі води. І інше питання – це поява ось цих шкідливих видів. Ну, напевно, наші фахівці або не готові, або не врахували ці фактори, тому що такі речі зараз вже можна передбачати. Вони в великій кількості наукових і не тільки наукових методичних публікацій вже в Україні є. Мабуть, їх треба передбачати і детальніше, і ретельніше ці дерева перевіряти. Особливо ті, які мають діаметр, або трошки видно у них якісь пошкодження. Дупло, наприклад, ось був сюжет, там дупло тополі. Тополя також дуже крихкий вид. Не факт, що і може мати такі явища ось не тільки фруктових дерев, і, наприклад, тополі, чи там груш, які також є крихкими. Ну, є види більш крихкі і є більш в'язкі чи твердіші, які довше утримують вплив там вітру, води і так далі, і тому подібне. От в такому разі, ось як тут сталося, мені видається, що оцінка мала проводитися не тільки візуально, не тільки за мірами цього дерева, а і, ну, здавалося би, що це трошки такий травматичний процес, але можна не діаметром вузьким сверла просверлити на глибину там 10-15 сантиметрів з стовбуром досить великим, да? Діаметр 35-40 сантиметрів, і подивитися, в якому стані знаходиться серцевина дерева. Якщо вона вже трухлява, то зрозуміло питання, таке дерево вимагає видалення і на його місце висадження якихось інших дерев. То, на вашу думку, норми утримання безпосередньо цього дерева могли бути порушені? Ну, я, в принципі, біологічні, напевно, так. Тому що такі дерева варто відносити, якщо є паспортизація дерев, наскільки мені відомо, у нас немає якоїсь цілісної програми і цілісної системи і каталогу паспортизації дерев. Здається, це функція віднесена зараз на території ЖЕКів, де дерева знаходяться, або вони за них відповідають підприємства чи організації, на території яких знаходяться такі дерева. Я ось, наприклад, працюю в одній з організацій і знаю, що наша організація постійно проводить огляд, паспортизацію, видалення. Для цього є відповідна процедура з дозволу екологічних служб. Ось, тому що ці всі дерева, якщо вони на балансі, вони оцінені, вони вартують якісь гроші. Відповідно, списується тоді вартість цих дерев. Ось, очевидно, що тут був, ну, умовно кажучи, певний недогляд. Навіть ті особи, які мали слідкувати за цим явищем, тим більше, що ми пройшлися буквально в межах 50 метрів на тій самій вулиці Чехова вище, там зліва і справа, то ще б знайшли, здається, яблуню, дві тополі, сливу, які також вже знаходяться далеко не в блискучому стані. Це дерева старі, вражені, хворі. І на такі дерева варто би звертати увагу, особливо, якщо вони близько біля будинків, або на стоянках, або навіть біля дитячих площадок. Тернополянка Наталія Клименко звернулася до наших журналістів з приводу великої кількості, на її думку, аварійних дерев на вулиці Чехова. Дивимося її коментар. Ті аварійні дерева, вони вже давно підлягають зрізці, тому що вони дуже небезпечні як для життя людини, так і для самої будівлі. Прошу подивитися, тут стара черешня
і ще дві туполі, теж можна подивитися, трухляві туполі, які всередині мають вже дупла і які так само мали давно би вже зрізати, але ЖЕК тільки їх чистить. І поки що навіть не обіцяють нам зрізати, але це небезпечно для життя. Тому що ті туполі, одна туполя направлена на дитячу площадку, друга туполя направлена так само на заклад, який може бути зруйнований. Багато раз, багато років ми зверталися в наш ЖЕК Коменерго 4. Але крім чистки, поки що нічого не робиться. І тому ми вже дуже дякуємо, що ви є, що ви це покажете. Може, вони якраз візьмуться за розум і допоможуть, щоб не дочекалися якоїсь трагедії. Чи має рацію жінка з приводу небезпечності дерев у дворі? Ну, якщо це знову ж дерева старі на вигляд вже викликає мінімальний сумнів, то і сумнів, то їх треба обрізати або видаляти. Що, в принципі, наскільки ми бачимо, комунальні служби міста Тернополя і роблять. Інше питання, що дерева намагаються зберегти до кінця їхньої експлуатаційної можливості, тому що заміна дерева – це також вартісна річ, хоча треба зазначити, що останнім часом дуже активно проявляють громадську ініціативу тернополяни, які намагаються висадити більш-менш ось незайнятих діляночках саджанці цих дерев, чи то восени, чи то весною, ось, і прикрасити свої двори, скверики і так далі, і так далі. Ось цей громадський рух, навіть не організований, він є досить активним. Але разом з тим, якщо є загроза мінімальна для життя громадян і для псування майна, зрозуміло, так, тоді такі дерева потребують видалення, бо вже просто настав час критичної межі їхнього існування, як я вже зазначив, особливо в тих погодних, змінюваних погодних умовах, які в нас дуже часто міняються, і можуть завдати шкоди здоров'ю і навіть життю людей і майну. Намагаються комунальні служби втримати зелені насадження, їхню площу, їхню кількість. І це, напевно, є дуже добра тенденція, дуже добра думка шляхом обрізки. Тут я би також трошки прокритикував деякі моменти. Як правило, обрізаються дерева, які заважають електричним і телефонним проводам, кабелям. Як правило, зрізаються гілки, які там заглядаючи, затуляючи вікна у мешканців будинків. Як правило, зрізаються ті, які заважають транспорту, проїзду транспорту, але ну і інколи сухі гілки, які вже падають на голову, як той казав, при вітрі. Але разом з тим, інколи викликає навіть певну посмішку, хоча це не смішно, викликає певну посмішку робота цих так званих фахівців, які обрізають дерева, інколи вони так, на свій розсуд, ріжуть одну гілку, другу лишають. Мені здається, що просто-напросто мало хто консультує, мав би бути при таких операціях проріджування дерев, зрізування, якийсь дендролог. Інше питання, інколи дерево врізають повністю так, що залишається двох чи трьох, там, чи навіть чотирьохметровий стовбур, з надією на те, що там потім проростуть свіжі гілки, нові гілки. Ну, це також така надія, залежно від того, який вид. Є види, які їх дадуть, наприклад, верба, тополя і так далі, і так далі. А є види, які далеко не проростуть. Ну, каштан буде дуже довго рости, наприклад, і так далі. Береза дуже складно відновлюється. Тому треба враховувати видові особливості. Треба враховувати особливості висоти, особливості стовбуру, вік цього дерева. Чи воно ще здатне відновитися, чи не здатне відновитися. Ну, і знову, на місці спилу, як правило, дуже рідко проводиться дезінфекція. Як правило, це звичайна червона фарба, така ось сама найпростіша і найдешевша. Тобто жодної антисептичної обробки цих спилів. Звісно, там заводяться гриби, ми можемо знайти по Тернополю масу таких зрізаних дерев, на яких вже проросли трутневі гриби.
І ці гриби, відповідно, руйнують стовбур цього дерева, і воно знову стає аварійним через те, що він доруйновується і цими грибами, і іншими шкідниками, і членистоногими. Ну, для природи це нормальне явище. Якщо є хата, ну, умовно кажучи, середовище, да, то в такому середовищі з'являються інші мешканці, які його і будуть їсти, і там будуть від тепла чи від спеки, від сонця ховатися. Тому з екологічної точки зору це явище абсолютно позитивне, але з точки зору впливу на здоров'я людини і впливу на безпеку людей, особливо діток, так, звичайно, це явище може мати негативи, ось пов'язані з аварійністю цих дерев. Їх тривалість життя, як правило, продовжується після такої глобальної чи тотальної обрізки, ну, на 5-7 років, але не більше. Через 5-7 років їх треба знову, максимум через 5-7 років, їх треба видаляти і вже на їхнє місце садити нові дерева. Ну, мабуть, цей принцип в місії використовується, бо зразу спиляти всі дерева і посадити нові – це, мабуть, непросто, і це досить витратно. Тому шукаються методи такі ось компромісні. Але інколи ці компромісні підходи через недбалість, неуважність, можливо, некваліфікованість тих осіб, які ці процеси здійснюють, дають ось такі результати, які ми, на жаль, мали ось на вулиці Чехова в варіанті ось тієї того фруктового дерева, яке пошкодило, яке зашкодило людині і пошкодило майно. Які дерева у Тернополі можуть становити найбільшу небезпеку для людей в умовах грозових дощів? Найбільшу небезпеку становлять високі і крихкі дерева. В першу чергу це тополі. Ми не раз у місті спостерігаємо, ну, я як природничник і еколог завжди дивлюся, що кругом робиться. Ми не раз спостерігаємо, коли в такі дерева вдаряє блискавка. Добре, що є громовідводи на високих будинках і особливо шпилі на церквах. Вони дуже часто стають місцем, де вдаряється блискавка, і вони забираються електричний струм. І знову ж, це крихкі дерева, це в першу чергу фруктові, це липи дуже крихкі дерева, груші крихкі дерева, ось тополі досить крихкі дерева, які в нас ось в місті їх ще є достатньо багато. Меншою мірою каштани, ну і ще меншою мірою тверді породи, такі як, наприклад, дуб, граб, хвойні дерева досить міцні. Тому їх, якщо валить, то тільки вивертає з коренем. У нас і такі явища часом бувають у наших скверах, парках. То там треба бути дуже уважним. І я би рекомендував тернополянам десь свій маршрут, або принаймні там, де вони найчастіше бувають навколо свого дому, на такі дерева зважати, їх собі ідентифікувати для себе і для своїх діток. І пробувати в моментах, чи тоді, коли є якісь загрози, сильний вітер, буревій, або гроза, або дощ, злива, не ховатися під тими деревами, навпаки, пробувати ховатися десь під якимись надійнішими схованками, там, в під'їздах чи ще десь, щоб більше не стати, не дай Боже, ось жертвами таких дерев, які можуть, ну, вже не з причини там недбалості тих, хто їх доглядає, а просто само по собі це дерево, це жива істота, яка собі ось живе своїм життям і має свою реакцію на вплив на навколишнього середовища. Загалом такі випадки рідкісні в нашому регіоні? Ну, я в нашому регіоні точно не знаю, статистики я не вивчав, але буквально після цього випадку передивився одну з соціальних мереж, ось там, де згадувалася статистика в Україні. І йшлося про те, що дуже багато таких випадків на Волині, де заліснення середовище, і на Тернопіллі є, на жаль, деякі з таких впливів чи з деяких таких випадків закінчилося трагічно. Чи є у вас безпосередні рекомендації для комунальних служб міста з приводу утримання дерев? Паспортизувати зелені насадження. Це в мене єдина рекомендація. Це трошки буде коштувати грошей, але можна в волонтерських началах залучити фахівців, залучити студентів спеціальностей. Наприклад, у педагогічному університеті є спеціальність біології і здоров'я людини, є спеціальність екологія, де можна спеціально підготувати в короткий термін таких фахівців. І якщо не вистачає, в Тернополі фахівці-дендрологи, напевно. І провести ту паспортизацію, особливо тих старих дерев, які становлять загрозу людям. Тож я дякую за участь у нашому ефірі. І нагадаю, що ми спілкувалися з доктором біологічних наук Василем Грубінком. До зустрічі у наступних ефірах.